У Львові та області вночі розстріляли дві автівки. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Близько півночі невідомі випустили кілька куль у припаркований в середмісті позашляховик Land Rover. Через кілька годин стріляли вже в селі Мурованому в області в автомобіль ВАЗ. Місцеві жителі чули автоматні черги і на місці виявили кілька гільз, ймовірно, від Калашникова. Стрілків уже розшукують. Вони їхали ВАЗом синього кольору. Таке повідомлення поширили в інтернеті. Жодної інформації у поліції поки що не розголошують, посилаються на таємницю слідства.